Понад мільйон гривень поцупили троє невідомих у киянина. Все сталося посеред дня у дворі житлового будинку. За словами постраждалого, щойно він зі своїм попутником припаркувався біля дому, як до машини підбігли троє чоловіків у масках. Зробили один постріл, видерли з його рук сумку з грошима і втекли на автівці. Наразі грабіжників розшукує поліція, оголосили оперативний план «Сирена».